Швидка бізнес-допомога в Івано-Франківську. Експерти безкоштовно консультували підприємців, як успішно вести власну справу та ще й допомагати державі. Докладніше розповість Тетяна Куліковська. Оксана Камінська займається розвитком мережі ресторанів Івано-Франківську. Ділиться, рівень доходу через пандемію та війну знизився. В ковід не було такого різкого здорожчання продуктів, палива і там складності з продуктами. В перші дні продукт з продуктами було взагалі дуже складно. Їх там не було зрозуміло, як чи будуть довозити, чи будуть працювати логістичні компанії. За словами пані Оксани, стараються більше співпрацювати з локальними постачальниками. Пріоритетів була це робота з місцевими локальними постачальниками, тому це нас врятувало в 2014-му і там в час ковіду, коли ланцюжки теж посипались, і зараз також це нам допомагає. Тому зараз ми особливо розуміємо, що важливо нам працювати максимально активно, тому що від нашої роботи також залежить багато локальних постачальників. Наприклад, ми вже в час війни забрали другу партію зерна з Миколаєва і його буквально вивозили з-під обстрілів. Консультують підприємців 10 експертів. За допомогою до Люби Мочарської звернулася пара з Херсону. Там в них була лабораторія з робототехніки. Вони втратили свій бізнес з Херсону, виїхали з двома сумками, їм потрібні для цього комп'ютери, їм потрібні приміщення, і ми пошукали можливі рішення. Власне, що це можуть бути і спонсорські кошти, або ж кошти так званого соціально-відповідального бізнесу, і порадила звернутися їм в великі IT-компанії, які, очевидно, мають комп'ютери, і можна починати для таких справ брати вже корисні. Захід є частиною проєкту «Нова економіка Івано-Франківська». На сьогодні запланували провести 44 консультації для підприємців. Підприємці сьогодні шукають можливості виходу на експорт, а також цікавляться фінансовими можливостями, де можна отримати фінансову підтримку зовні, чи це донорські кошти, чи державні кошти. І насправді появляються програми, де підприємці можуть отримати дофінансування. Формати підтримки дуже різні, є грантові кошти, є безповоротні фінансові допомоги. Для місцевих підприємців та тих, хто вимушено переїхав на Прикарпаття, консультації проводитимуть щомісяця.